Лікар невідкладних станів Наталія Мандзюк працює на станції швидкої медичної допомоги Тернополя впродовж 9 років. За цей час доводилось виїжджати на різні виклики, каже жінка. Чимало трапляється психічно неврівноважених людей у стані алкогольного сп'яніння чи під дією наркотиків. В таких випадках медики не захищені і часто під загрозою опиняється життя не лише пацієнтів, а й бригади швидкої. Коли прийшла на швидку допомогу, пропрацювавши десь близько 2 років, був такий випадок, коли чоловік у стані алкогольного сп'яніння поранив свого сусіда і викликав швидку допомогу і погрожував тим же самим ножем швидкій допомозі. Ну, ми якось зорієнтувалися, благоприємно це все вийшло з цієї ситуації, але, на жаль, надавати допомогу в таких екстремальних ситуаціях дуже важко психологічно. Через останні випадки нападів на медиків швидкої Комітет з питань охорони здоров'я Верховної Ради планує рекомендувати парламенту внести зміни до закону про екстрену медичну допомогу. Зокрема, пропонують облаштувати швидкі з засобами індивідуального захисту, газовими балончиками і електрошокерами. Також автомобіль буде забезпечений мобільним зв'язком, а до людей з хронічними захворюваннями психіки медики виїжджатимуть у супроводі міліції. Поки ж медики на місцевому рівні роблять все, аби захиститися та зберегти своє здоров'я. Є список проблемних квартир, проблемних будинків, де збираються асоціальні люди або за соціальною поведінкою. Ось, крім того, якщо є підозра, що цей виклик може бути проблемним. От виїжджає спеціалізована бригада, звичайно, співпрацюємо з органами внутрішніх справ. Ну і ще таке є положення згідно даних Європейської ради реанімації і рекомендацій, ось що якщо місце є, на нашу думку, небезпечним, ми не можемо туди заходити, навіть надавати допомогу. Добре би було, щоб на виклики ми виїжджали з якимись мірами індивідуального захисту, і такі міри потрібно вже застосовувати в якихось лише екстрених ситуаціях. Насамперед треба спілкуватися з людьми і ставитися так до них, так як до звичайних людей, і все добиватися за допомогою компромісу. Попри часті нарікання, погрози медикам швидкої, є чимало людей, які розуміють складність цієї професії та вдячні за їх роботу. Тернополянин Анатолій Марков впродовж 2 місяців шукав лікаря невідкладних станів Наталію Мандзюк, аби подякувати за врятоване життя дружини. Тільки сьогодні знайшов. От, потемнило її. Якщо б не швидка, то я дуже дякую всім лікарям, всім. Дуже у них важка робота, бензина нету, гроші платять 25%, і вони ще нас спасають. Дружину Анатолія Маркова вже виписали з лікарні, вона почувається добре. Благодаря лікарше, що вона настояла, її завезли вовремя. Вовремя там оказали допомогу, все добре. А могло б кончитися тим, що інсульт, недвіжимость, без речі,